Вітаємо! Ви дивитеся відкрите, і з вами ведуча Анна Грабанчук. Війна. Вона триває і не тільки на передовій, а й всередині кожного з нас. Що ми відчуваємо, якої підтримки прагнемо? Про це у психологічному проєкті «Близько до серця». Війна вбиває. Розтрощені будинки ми, звісно ж, відбудуємо. Але вже ніколи не повернемо наших захисників та наших близьких, які загинули під час війни. Втрата близької людини – це біль, який не можна, здається, ні з чим порівняти. Тож, як жити далі? Про це сьогодні говоримо з психологом Максим Реуцький в наших гостях. Доброго вітаю дня. Вас, Максиме. А наша героїня Тетяна Котенко. Її син Денис боронив Україну ще у 2014 році. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Денис не зміг інакше, як знову повернувся захищати країну. Він загинув у березні у боях на Київщині. Тож, давайте послухаємо материнську історію. Це його стіл. На цьому столі вивчилося 4 покоління. Мій брат, я, мій старший син і Денис. От такий стіл, я йому вже багато років. Тому це як пам'ять, я його не викидую, він такий старенький трохи. Дуже мріяв грати в футбол, ну, по здоров'ю не вийшло, і він пішов як вболівальник. А потім це переросло в фанатський сектор, і от з цього фанатського сектору ультраси. А оце футболка, це зробили хлопці, нам подарували. Це після його загибелі з нацкорпусу. Це син, це ж бачите, Азов, це все докупи. Футбольний клуб, це Дніпро. Він дуже любив Дніпро. Це йому друг подарував, коли вони, Сережа Кобіт, це його побратим, з яким вони втекли на першу війну в 2014 році. Ніхто не міг його зупинити. Я пішов і все. Я йому все написала весь час. Бережи себе, рідненький. Сміявся, ставив оці смайлики. Каже, а що я буду казати своїм дітям? Це йому було ще 18 років тільки. Ну, отакий він був патріот. Це його син. Зараз йому вже 2 роки, це він маленький коли був. Рома. Вони назвали його на честь загиблого його друга. Коли прийшов з першої війни, і він почав займатися громадською діяльністю. Ну і тоді казав, що якщо щось почнеться, ми прийшли як в резерві, якщо щось почнеться, ми підемо всі. Ну так і пішли. Почалася оця війна проклята. То він написав мені смс по телефону. Я пішов в противотанковий візит. Я йому написала, бережи себе. Він мені, є заради кого. А 24-го числа в мене навіть не було ніякого перечуття. Я йому написала місяць нашої оборони. Там, і дивлюся, навіть отримав, але не прочитав. А 25-го у нас був вихідний з батьком. І ми пішли до церкви, ще й поставили свічку за здоров'я, а його вже не було. Ми ж не знали. А 25-го числа ввечері подзвонили, що він загинув. Кричали дуже сильно. Що такого бути не може. Даже сусіди позбігалися. Я стукала кулаками в пол і кричала. Його кремірували і сюди привезли вже урночку. Поховали його на Краснопільському кладовищі. Підходжу, починаю плакати. Кажу, синок, привіт, здоровкаюся. Падаю на коліна, там в нього таку зробили таблічку, Азов і Денис Котенко, шкіпер, загинув тоді. І от це його фраза, тільки побіда. Іноді не хочеться жити. Ну якось треба, в мене є старший ще син, допомагає дуже, підтримує. Кажеться, що десь він там далеко і приїде скоро. Ну, просто останній час, от 2 роки, ми ж його не бачили, ми тільки спілкувалися по телефону. Пустота, боль, така боль. Ну я не можу це об'яснити словами. От я воспоминаннями живу, тут все у мене просто стоїть перед глазами. Так. Дітство, юність,
часто вспоминаю, как он в институт поступал, как мы с ними ездили на экзамены, на ЗНУ. Котенко Денис Ілларіович посмертно замужність, нагороджений орденом замужність 3-го ступеню. Він стоїть перед очима. І Денис, і орден. Ми запросили художника, нам хлопці допомогли. І отут на оцій стінці буде оця його портрет. Отет і шкіпер. А тут ще бачите його слова. На коліна перед Україною, до останній каплі крові вірні нашим ідеалам. Помремо за батьківщину, ця земля нас годувала. Цю пісню він написав, йому було 16 років. Ще й про війну і гадки не було, оту війну. Я ж таке враження, що для нього писався цей сценарій у цій війни, бо він рвався в бой. Коли ми переможемо, я буду на колінах стояти перед кожним захисником. Тетяно, ми вам дуже співчуваємо. Вашу втрату не осягнути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз почуваєтеся? Тримаюсь. Живу спогадами. Ми зараз з чоловіком вирішили на честь його пам'яті зробити кімнату, намалювати на стіні його портрет. Всі питають, що це буде тяжко дивитися на нього. Я хочу просто, щоб він був поруч зі мною завжди. Максиме, хочеться вас запитати, якщо от по шкалі болю, так, емоцій, де знаходиться от саме втрата близької людини? Ну, я думаю, це над шкалою, тому що фактично подібні втрати, ну, це дорівнює втраті майбутнього, ну, на якийсь період. Тобто, ну, діти – наша проєкція у вічність, насправді то. Ну, ми так їх сприймаємо, так? І коли таке трапляється, ну, біль нашої героїні, він захмарний, так? Я просто пережив вже 3 своїх студентів, яких навчав по 5 років, так, в університетах різних. І вони теж загинули в цей самий термін, десь приблизно, в перші 2 місяці. Ну, це теж жахливо. Це схоже теж на втрату своїх близьких, але це, ну, дійсно найжахливіше, що може трапитись. Тобто, ну, це поза межами будь-якого болю, бо це фактично позбавляє сенсу на певний час. З чимось взагалі можна порівняти втрату близької людини? Чи це от нічим не висловиш, ні з чим не порівняєш? Ну, цього фактично ніхто не може зрозуміти. Тільки той, хто пережив подібне, або той, хто системно з цим стикається в роботі і працює. Тобто, ну, тут все одно, ну, нема з чим порівнювати, бо кожне життя, воно індивідуальне, а життя дитини взагалі неповторне. Ну, від самого його початку. Ось. Тому тут дуже важко порівнювати. Це неможливо і некоректно. Ну, фізично неможливо. Тетяно, ми вибачаємося, що знову ви про це будете розповідати. Ми розуміємо, що ми фактично зараз давимо на відкриту рану. Що для вас найскладніше? Вам важко кожен раз це розповідати? Чи навпаки, це хоч трохи для вас засіб, спосіб виговоритися? Ви знаєте, виговоритися не хочеться. Розказувати важко, дуже важко. Я переживаю це в собі, я живу спогадами. Починаючи з самого дитинства, як він ріс, як він вчився, як ми з ним ходили гуляти. Я його привчала до... Він гуманітарна людина, я це відчувала з самого дитинства. В нього не було цієї... Точні науки, тому він, коли йому було десь близько 6 років, він прочитав Гаррі Поттера всі 5 томів. Нічого собі. І тоді ми зразу почали, він пішов до 1 класу, він вчився в підготовчій школі, а потім ми пішли на собеседування, йому було 6 років.
коли він пішов у перший клас. Нема було сенсу його держати вдома, тому він читав, він говорив з 2 років, він вже балакав так, що... 5 років прочитати Гаррі Поттера, Гаррі Поттера прочитав. Вражає. Тому ми зразу його до школи. Тетяно, а що відчували, коли ви почули цю жахливу новину? Мені подзвонив десь о 6-й годині вечора, подзвонив його командир, його звуть Женя. Він мене питає, це Тетяна Юрівна? Я дивлюся, якийсь незнайомий номер. Я кажу, так. І він, така пауза, пам'ятаю, він каже, ваш син Денис загинув. Щось він ще казав, а я не чула, як загинув. Я не повірила і стою, і чоловіку дала трубку, кажу, Валера, Денис загинув. І все, я вже нічого не пам'ятаю. Я впала на пол і била руками об пол, а потім об стіну. То у вас був гнів? Мене? Ні. Гнів, ні. Я навіть не знаю, як це сказати. Відчай, не відчай. Безпорадність? Безпорадність, мабуть. Я впала на пол і... Ну, ви спочатку не прийняли ні. це? Ні. Чоловік кричав в трубку, що, може, це неправда, може, ви переплутали, але він сказав йому, що він, каже, впізнав його по наколках, в нього наколки були. Чи потім з'явилося у вас відчуття жаги помсти, от бажання смерті тим, хто погубив життя вашої дитини? Звісно. Звісно. Дякую вам, Максиме. Чи нормально, коли людина відчуває емоції гніву, люті, бажання помсти, смерті тим, хто забрав рідного? Чи ці емоції якось можуть позитивно вплинути, пережити втрату? Найгірший стан – це коли взагалі немає емоцій. Тобто, коли ситуація взагалі не проживається, ну, тобто, залишається в людині. Це фактично міна сповільненої дії, яка з часом розірве зсередини. Тобто, ну, краще, коли є емоції. Біль, ненависть, гнів, лють. Все, що завгодно, краще, ніж просто мовчазне самоспалювання. Тобто, і краще так, ніж потім, дай Боже, вкоротити віко собі. Ось. Це будь-яка агресія краще назовні, ніж на себе. Тобто... Розкажіть, будь ласка, які є стадії прийняття трагедії втрати близької людини? Ну, в ситуації втрати ці 5 фаз, які ми всі знаємо, проходять швидко. Так, спочатку це заперечення. Так, цього не може бути. Ну, цього потім агресія. От ви теж це пережили, це розповідали. Так, потім, ну, недоречно це казати, ну, торг, як кажуть, да? Тобто, може, помилка, може, все ж таки, ну, але потім з'являється об'єктивна інформація, так, там, особисті дані, там, номер, татуювання, да, все, що, ну, все, що ви бачили і чули. Ну, а потім, дійсно, пригнічення емоційне, а потім, ну, це буде ще не скоро, це примирення, змирення з цим. Ну, тобто, усвідомлення, що, на жаль, це вже сталося, і цим треба тепер жити, хоча дуже важко. Чим небезпечне зависання на одній з цих стадій? Ну, дивіться, найнебезпечніша фаза, от така, знаєте, це коли от, людина консервує простір навколо себе. Тобто, ну, знаєте, от створює постійно якийсь острівець згадування про цю людину. Тобто, дійсно, пам'ять має зберігатися. Тобто, ну, має бути меморіальна дошка, має бути там якась головна фотокартка, так? Ось, але от, ну, варто бути обережним з тим, щоб створювати, знаєте, в своєму житлі, ну, такий от своєрідний, вибачте за метафору, мозолей, так? Тобто, це постійне емоційне виснаження. Тобто, ну, зараз цього хочеться, це нормально, хочеться зберегти. Ну, тобто, втримати те, що лишилося. А можна я вам задам питання? Угу. Ну, от що робить, якщо він стоїть у мене перед очима? Ну, він з вами, якщо стоїть перед очима. Ну, ми про це ще поговоримо. Тобто, да, тобто це втрата, яка ще вами до кінця не прожита, на жаль. Тобто, ще не минув до кінця той період. Тут навіть я на роботі, я думав, угу. Воно як, якось... Ну, від, ну, ви бачите сотні очима. Людей за день. Сотні вам людей, здається, я що? Бачу сотні людей. А він стоїть перед очима. Угу. Ну, це нормально. Ви зараз знаходитесь, ну, це нормально в цих ненормальних умовах, ненормальних обставинах. Тобто, ну, ви фактично зараз ще в гострій фазі.
Тобто це не окремо, ну так, на жаль, проживаються всі подібні втрати. Тобто, ну, і час не настав. Тобто ви ще до кінця, і об'єктивно до кінця ще неможливо з цим змиритися. У вас ще є старший син, так, він теж вас любить. І його теж, мабуть, треба знову, да, там, полюбити так сильно, як можливо навіть за двох. Тобто це, ну, це один з сенсів, який зараз от намальований просто. Ну, мабуть, у вас є онуки, так? І тепер і в них, і в вашого старшого сина є приклад на все життя. Чи є якісь терміни? Скільки, от, знову ж таки, звучить дуже цинічно. Скільки треба горювати? Скільки хочеться горювати? Скільки хочеться горювати? Вірно? Скільки хочеться? І наскільки є сил. Тобто в нас є терміни, які стали в нашій культурі історично і в контексті там, наших релігійних і інших традицій. Так, це 9 днів, 40 днів, півроку, рік. Да? Тобто це терміни, які ми можемо згадувати, горювати. І через рік, да, тобто ми підводимо певну межу. Тобто, ну, якщо через рік гострота переживання, ну, залишається дуже сильною, так? Ну, тобто нестримано сильною, тобто так, що ви з цим не пораєтесь, тоді вже обов'язково треба допомога фахівця. Тобто, ну, я думаю, що ви зараз її отримуєте, маєте отримувати підтримку і так далі. І через рік, ну, все буде ще раз боляче, так, але через рік має стати трошки легше. Якщо зараз це здається взагалі нереальним. Ну, тобто, я вас розумію. Ну, через півроку, знову ж таки, раптом що? Ну, ви знаєте, я ходжу, кажуть, на кладовище не можна ходити дуже часто. Ну, я ходжу раз у два тижні. Це точно. І мені стається, ну, легше мені. Я сиджу довго, можу сидіти час, півтора. Я розумію, що зараз буде зима, і я не буду так часто ходити туди. Але мені стає легше, чесно. Ну, це є місце. Якось я приходжу, я от потім йду і щось починаю робити. Я не можу зараз об'яснити оце, своє, оце, цей стан, чому так відбувається, але мені легше. Значить, так треба вам. Ну, ви робите це в місці, якому для це призначено. Тобто, ну, на кладовищі, так? Тобто, ну, і це якраз місце для спогадів, для горювання і так далі. Тобто, ну, ваш ритуал, він дуже терапевтичний. Тобто, ну, це нормально. Чи колись були у вас думки про те, що, можливо, от чому там Дениса на роботі не відговорилось йти знову на війну? Або там, можливо, якісь близькі та друзі його не відговорили? От якби... Його ніхто не міг відговорити. Розуміли, що він... Я розуміла. Ми це всі зрозуміли ще в 2014 році. Йому було 18 років. Йому було 18 років. Максиме, а що значить стадія умовності якби? От якби, стадія умовності якби? От якби було по-іншому, а якби от відговорили? Ми шукаємо, знаєте, якийсь альтернативний варіант розвитку подій для того, щоб, ну, трошки, ну, це, як на мене, те, що бачу я в своїй роботі, часто такий, це такий варіант роботи механізму заперечення, да? Ні, а все ж таки, якщо, да? От це як історія, яка не знає умовного способу, на жаль. Тобто сталося так, як сталося. Ну, тобто, знаєте, знав би, де трапиться, де, як кажуть, але, ну, трапилось вже, як трапилось. Тобто, і ви правильно сказали, що багато людей просто не могли по-іншому. От один з моїх близьких так, от так само вчинив, і буквально там з різницею там в місяць героїчно загинув. Тобто, бо сказав так само, як я буду дивитися там в очі своїй доньці, да? Яка спитає, там, де ти був, коли це все почалося. Тобто, ну, вони одного віку просто були з Денисом. Ось. І, ну, це люди, ну, нової генерації, які стали повнолітніми, ну, коли почалася російсько-українська війна. Оце те покоління, що фактично має все змінити зараз. Навіть не ми там, да, навіть, ну. І найгірше, що вони гинуть. Так, це найгірше. Бо це саме ті, от, ну, навіть не діти незалежності, це принципово нове покоління. Покоління гідності, покоління честі. Тобто вони по-іншому вже не думають. Скажіть, будь ласка, Тетяно,
Які емоції ви втратили після того, як дізналися про загибель сина? Ми все втратили. Того життя, от, коли жили до цього, до цієї війни, може, були такі емоції, що все погано, якось щось не виходить, щось. А тепер ми жили в другому, зовсім в другому житті. Це було щастя. Всі були живі, здорові. Щастя нема. Вирвали серце, вирвали душу, все зруйнували. І що тобі тепер залишається тільки отак жити, от, по інерції. Живемо от, по інерції. Віримо, звичайно, віримо в перемогу. І я от зараз наші хлопці добилися такого успіху. Я дивлюся на Дениса, і Денис не встиг цього побачити. Він би надзвичайно пишався та радів цьому. Ну, він би, якщо б був би живий, він би участвував в цьому. Він був воїном, я другого не знаю, що сказати, як мені сказали. Він був воїном, і він би, якщо б він би залишився живий тоді у Києві, він не зупинився б на тому, він пішов далі. Максиме, що робити, якщо все ж емоції, радості, щастя, ну всі позитивні емоції не вдається повернути? Ну це такий найгірший варіант вплину ситуації, так? Ну всі по-різному переживають. Так, всі переживають по-різному, буває такий варіант. Ну це можливо початок якогось розладу настрою, да, на зразок депресивного сценарію, тут за будь-яких обставин треба поспілкуватися з лікарем, так, обов'язково, там, можливо. Ну, в цій ситуації, знаєте, у людини є декілька у житті можливостей спертися, так, це близькі, ну, це фахівці, там, лікарі, психологи, так, це релігія в тому числі. Або це допомога тим, хто знаходиться в такому ж стані або ще в гіршому, так? Тобто, ну, дуже часто, я знаю багатьох і жінок, і батьків, так, які пережили подібну втрату, да, і зараз активно там беруть участь у роботі от саме в родинах, які теж втратили захисників. Тобто, ну, є групи, є фонди, є цілі організації, так, де люди поєднані цим, і вони отримують силу від того, що допомагають одне одному, допомагають переживати, допомагають адаптуватися, вирішувати навіть там звичайні побутові питання, так. Тобто, ну, бо ми беремо силу, допомагаючи тому, хто слабший за нас, або хто щойно пережив те, що пережили ми. І знаходиться у такому шоці, який ми пам'ятаємо, да? Але ми викарабкалися. Ми якось змогли адаптуватися і трошки про це знаємо. Ну, зовсім трошки. Дякуємо вам, Максиме. Ми трохи згодом повернемося до цього питання. А зараз я пропоную подивитися думки дніпрян, які ми почули на вулицях міста, власне, з приводу теми, як пережити втрату близької людини. Здається, жодним чином не втамувати біль та не загоїти рану в серцях тих, чиї рідні загинули на війні. Що відчувають ці люди та як допомогти їм пережити непоправну втрату? Запитаємо народних експертів. Це дуже важко пережити, тобто повинний час пройти. І підтримка рідних, сусідів, тобто всіх, хто поряд, хто з ними спілкується. Мені здається, що навіть психолог потрібен таким людям. Мабуть, якісь загальні зустрічі, може, якісь проведення якихось заходів, не урочистих, а просто в форматі якихось зустрічей, які мають нести підтримку один одному. Мабуть, так. Друзі, рідні можуть піддержати їх, ну, як професіонали. Это сможет только сделать психолог. Утрата близких родственников – это, ну, по уровню стресса одна из, так сказать, сильных вещей. Вот. Как мы можем им допомогти? Вы знаете, мне кажется, любимого человека, наверное, ничто не заменит. Это должно пройти какое-то время. Время лечит. По истечении какого-то времени эта боль будет утихать. Слухать их. Просто быть поряд.
і підтримувати їх, навіть своїм мовчанням. По-перше, відчувають ненависть до расистів, які прийшли знищувати наш народ. А по-друге, як допомогти? Ви знаєте, це горе не допоможеш нічим, це потрібно пережити. Щойно ми почули думки дніпрян. Тетяно, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от вам взагалі потрібна підтримка від когось ще, крім ваших найрідніших? Ні. Коли люди чужі для вас дізнаються про те, що ви втратили сина, як вони реагують і які реакції вам неприємні і викликають у вас якусь відразу? Оце слово «тримайся». Я його, як кажуть, з 14-го року тримаюся. Я не знаю, за що триматися. Я всім казала, дайте мені оце місце, за що мені потриматися. Я так розумію, що сюди плюс фраза «все буде добре». І все буде добре. Максиме, чому Тетяні неприємні ці фрази? Чому їх не варто казати людині, що втратила рідних? Ну, це, знаєте, коли нема що сказати, ми кажемо будь-що. Тобто, а це фрази, які, по суті, заперечують проблему людини. Все буде добре, розслабся, заспокойся, тримайся. Тобто, це фрази ні про що, які повністю показують твою невключеність і неусвідомлення того, що насправді людина може відчувати. Тобто, ну, аби що сказати. І це, знаєте, це краще вже мовчи, ніж казати такі речі, насправді. Ну, тим паче в такій ситуації. Ну, люди... Думаю, що сказавши будь-що, вони якось виразять свою підтримку, а насправді вони роблять ще боляче і покажуть свою повну відстороненість від стану людини. Ось. Як правильно підібрати слова? Адже ми всі не були готові до цього, ми всі не навчалися, не було спеціального курсу, як спілкуватися з рідними чи знайомими, хто втратив близького. Як відчути оці кордони, які не варто переходити? Ну, нас не вчили, на жаль, і не вчать підтримувати. Тобто так. І краще мовчки обійняти, да? Там, ну, дійсно, краще просто зробити якийсь, ну, в цій ситуації реальне відчуття підтримки, ну, дає, можливо, тільки тілесний якийсь контакт, який там можуть легко надавати діти, да? Там обіймають одного, коли погано комусь там або боляче, да? Тобто, ну, можливо, на цьому рівні тільки можна. Нічого не казати. Бо ну, от так дійсно дається підтримка, а не словами там «тримайся» або «все буде добре». Да? Тобто ну, якийсь такий обійми, так, підтримка. І навіть якщо людині хоч трошки є співчуття та емпатії, да, навіть якщо хочеться пустити сльозу, заплакати, дозволяти це собі теж. Ну, от, наприклад, я зараз теж відчуваю таке емоційне збудження, тому що ну, те, що ви кажете, да, тобто, ну, декілька разів подібне переживав своїми близькими за останні півроку. Тобто і близькими, і побратимами, тому, можливо, я трошки краще вас зрозумію. Але казати дурниці не буду 100%. Максиме, також сьогодні хотілося б запитати у вас про час. От є така фраза «час лікує». Вона відповідає дійсності у таких ну, випадках. Час лікує, якщо він використовується ну, правильно. Та? Тобто, ну, якщо минув час горювання, так? Якщо минув час для того, щоб створити максимально світлу пам'ять про людину, так? Тобто, так, щоб її образ був з вами, але не спричиняв біль. Та? Тобто, щоб цей образ, як кажуть, був світлий. Та? Ну, то є така метафора. Ну і час, який дозволяє потім нести цей світлий образ далі. А тепер про те, як жити далі. Які є варіанти? От, можливо, а все ж якась діяльність, хобі, відпочинок на природі. Можливо, спробувати щось нове, освоїти, не знаю, нову професію. Що може трохи допомогти? Ну, дивіться, є спільноти для тих, хто втратив близьких на війні, так?
От є в нас цілий фонд, здається, ТАПС, який об'єднує родичів тих, хто загинув ще під час антитерористичної операції, ООС, тепер і зараз. Там дуже багато людей, які, до речі, знають Дениса, дуже його поважають. Ось. Крім того, є терапевтичні групи для людей, які втратили близьких. Ну, от зараз, наприклад, моя дружина однією з таких груп займається організацією, проведенням. Ось. Тобто є зараз ціла система громадських організацій і державних програм. Тобто, і знову ж таки, ваш досвід і ваш стан почуття зараз, ну, він вже такий, що ви пережили найстрашніший етап. Тобто, і ще через півроку, да, біль не мине, це зрозуміло, але допомогти тим, хто пережив подібне, і зрозуміти просто їх, у вас вийде найкраще. Тому, знаєте, є такий цинічний вислів, що будь-який досвід, він для чогось, так? І він для чогось нам дається. Ну, а ми вправі вирішувати, як його використовувати. Правильно, можна допомогти іншим, можна там включитися в якусь діяльність. Але якщо на це будуть сили. Через сили або відсутність там бажання і сил, не треба цього робити, бо це просто емоційно знищить вас. Максиме, а чи можете, будь ласка, порадити якісь медитативні практики? Які допоможуть самостійно? Да, зараз це нереально абсолютно і не потрібно, так? Ну, дивіться, є такі ритуал, ну, слово ритуал мені дуже подобається, так? Відпускання. Тобто він робиться, коли ви розумієте, що щось пережите, да? В чому він полягає? Мабуть, Денис мав плани, так? На це життя. Десь побувати, там, можливо, кудись поїхати, щось зробити, да? Ви можете це зробити замість нього. Ну, тобто опинитися в якомусь місці, де він планував, да? Зробити щось таке, що він планував, і залишити там щось від нього, ну, якусь, можливо, особисту річ. Да? Ну, відомий романтик Байрон заповідав, щоб його серце поховали там, в Місалунській долині, да? Там, в Греції. Тобто так і зробили. Ось. Тобто якась мрія, так заповітна, яка не здійснилася, але просто, ну, ви можете виконати з частинкою щось такого, що було йому близьке. Ось. І от дуже часто, ну, таких ритуалів може бути декілька. Тобто ми завершуємо волю, так? Якось так. І цим, ну, потроху відпускаємо. Тетяно, а які би ви висловили побажання, можливо, поради, слова тим, хто так відчуває зараз те ж саме, що і ви, також втратив близьку людину? Жити далі. І дочекатися перемоги. Бо наші діти, які загинули, вони не цього марно. Не побачать. Тому ми повинні це побачити. Дякую побачити вам. Її. Дякую. Я Денису тоді казала, кажу, все буде, він каже, все буде добре, ми переможемо. Я кажу, Денисе, будемо стояти на колінах перед кожним захисником. Я йому пообіцяла. Дочекаємось перемоги обов'язково. І всі станемо на коліна на перед коліна. Кожним захисником, який вижив та загинув. Я дякую вам за щирість. Максим, від вас також хотілося б наостанок почути якийсь підсумок та поради людям, що пережили, переживають втрату. Ну, головний сенс – дожити до того і побачити те, заради чого віддали життя близькі. Ви абсолютно правильно сказали. Ну, і потім завжди усвідомлювати, пам'ятати, наголошувати і собі, і іншим, що в перемозі є обов'язкова цеглинка кожної тієї людини, яка вклалася своїм життям. Ну, тобто, ну, зараз так. Слава Україні, слава героям, дякую. Героям слава і смерть слава, ворогам. Смерть ворогам. Дякуємо, що були з нами. На жаль, близьких людей, що забрала війна, ми не повернемо. Але ми маємо пережити цей біль задля нашого майбутнього. Підтримуємо один одного разом до перемоги. Слава героям України! Героям слава! Героям слава!